Новгороді на Волині. Старий будиночок стоїть, у ньому там привітні стіни. Домашня тиша всіх манить, стіна народилась і росла. Дали батьки ім'я її Лариса, у свої 5 писать читать уже могла вона. Шевченкою душею полюбила, і у пригоди міфів перелила вона. Рідних на фортепіано грала, та мить одна усе зламала. Більним мовіном вію Лесіну згубила, страшна хвороба на той час хід подій змінила. Про Лесю українку світ не знає, її вірші має дитя навіть читає. Та де шануємо тебе і вічно пам'ятаємо, цитуємо, цінуємо, не на тебе все рівняємо.